У Вінниці продовжують оновлювати ліфти. З початку року комунальники розпочали капітальний ремонт підйомників у двох під'їздах. Зокрема, капітально-відновлювальні роботи ліфтів тривають в першому під'їзді будинку на Келицькій, 105, та в першому під'їзді будинку за адресою вулиця Академіка Янгеля, 73. Ремонт здійснюється коштом міського бюджету. В ході ремонтних робіт фахівці оновлюють механізми та кабіну ліфта, встановлюють освітлення та систему безпровідної диспетчеризації. Остання дозволяє напряму, без використання мобільного телефона, зв'язатися з диспетчером «Вінниця Міськліфт» у випадку аварійної зупинки підйомника. На сьогодні системою безпровідної диспетчеризації обладнали уже третину вінницьких ліфтів. Загальна кількість підйомників у місті – понад 1700. Цього року департамент житлового господарства запланував капітальний ремонт 7 підйомників. По 5 з них наразі проводяться тендерні процедури.